З нами на зв'язку Вадим Денисенко, це керівник Українського інституту майбутнього. Ну і радник керівника Української добровольчої армії, що теж важливо. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю. Ну що скажете, що чи моніторили, що сталося на Кримському мосту? Які ваші власне думки з цього приводу? Ну, власне кажучи, росіяни вже почали говорити про те, що міст було розрушено дронами, що в принципі невідомі, як вони сказали, дрони атакували це місто, і після цього був обвал одного із прильотів цього мосту. Станом на зараз можемо чітко сказати про те, що автомобільний рух буде зупинено на достатньо довгий період часу. І що не менш важливо, це те, що прийнято дуже мудре рішення керівництвом, ну мудре в лапках, звичайно, керівництвом Криму про те, що легкові машини вони пустять через паром, а всі вантажні машини сказано, що мають їхати через новоприобретені території, тобто будуть їхати через мінні поля Запорізької і Донецької областей. Тобто, в принципі, будемо сподіватися, що сьогодні це буде не остання новина про ті дурниці, які робить кримська влада. Ну, а власне кажучи, зараз в Росії безумовна паніка. З іншої сторони, 6 годин минуло від моменту вибуху, не маємо взагалі жодної реакції зі сторони керівництва Російської Федерації. Максимум, що ми знаємо, це те, що Путіна хтось все ж таки наважився розбудити і сказати йому про те, що кримський міст черговий раз стомився і черговий раз один із прильотів у ньому пішов на дно. Поки що маємо тільки різні там заяви Симоньянів і інших пропагандистів про якісь там пропагандисти заявляють, якщо ви вже бачили їхні заяви. Ну вони заявляють про те, що неужелі ми так і умовимося, невже не буде удару возмездя. Я можу сказати чітко, не буде ніяких ударів возмездя, тому що все, що вони могли робити, вони вже робили. Чогось нового вони продемонструвати просто не зможуть. Тому, власне кажучи, і кремлівська влада мовчить. Тому вони не мають що їм немає просто що сказати. І чогось нового ми не побачимо. Єдине, що просто треба пам'ятати, і це завжди ми пам'ятаємо останні півтора роки, але в найближчі дні просто ще більш обережно ставитися до оголошень повітряної тривоги. Тобто, в принципі, просто от, ми, українці, повинні просто пам'ятати, що саме в ці дні цілком реально, що будуть посилені обстріли України. Але чогось нового, знову ж таки, ми не побачимо. ЗМІ з посиланням на власні джерела вже говорять про те, що ця нічна атака була спецоперацією СБУ і ВМС. Утім, деякі експерти говорять про те, що це теоретично може бути і провокація з боку російської сторони. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, от як пам'ятаєте, днями говорили про вибухи в Севастополі, здається, були. Ну, в даному випадку, поки що давайте дочекаємося якоїсь більш-менш офіційної версії від України. І будемо дотримуватися тієї версії, яку висловить Україна. Просто багато хто сьогодні говорить про те, що саме сьогодні закінчується зернова угода, так. І, власне кажучи, що росіяни тепер можуть не продовжити зернову угоду. Ну, насправді вони не збиралися її продовжувати. Тобто вірогідність її продовження станом на сьогодні, станом на вчора, умовно кажучи, до всіх цих подій була абсолютно мінімальна, тому що росіяни висловили там цілий ряд побажань, які навіть теоретично не можна виконати. Перш за все, це запуск аміакопроводу Тольятті Одеса, тому що він певні його частини просто знищені. Тому в даному випадку запустити цей аміакопровід було неможливо, а відтак і неможливо було б виконати ті умови, які ставила Російська Федерація по продовженню зернової угоди. З цим розібралися. Давайте говорити далі. На дня вихідними з'явилася інформація про те, що росіяни там нарощують виробництво дронів камікадзе «Ланцет», принаймні там 50 разів з початку повномасштабного вторгнення. І, до речі, ви звернули в соцмережах, мабуть, от учора ввечері пішла така хвиля в українських, маю на увазі, певного невдоволення того, що Росія нарощує виробництво власне своїх там приладів цих, так? А Україна трошки в цьому гальмує. Люди почали це порівнювати з тим, що відбувається довкола. Згадали і Бруківку в центрі Києва, і стадіони в Житомирі, в інших містах. Що ви скажете з цього приводу? Як нам зробити так, щоб всі були, знаєте, власне, задоволені? І дороги, щоб були, і виробництво там озброєння було, і щоб не було цих сварок у соцмережах. Чи це неминуче, як вважаєте?
Ну, дивіться, почнемо з того, що канал «Росія-1» показав сюжет про те, що вони запускають, росіяни запускають завод по виробництву, другий завод уже по виробництву дронів, і заявили про те, що вони будуть виробляти до 50 тисяч дронів на місяць. Ну, перш за все, ця цифра явно завищена, і явно вона була побудована як інформаційно-психологічна операція. Але справді треба говорити про те, що реально росіяни починають нарощувати виробництво дронів. І справді тут в багатьох моментах Україна дещо пробуксовує. Тут набагато складніша історія, ніж просто порівнятися з Бруківкою чи стадіонами в Житомирі чи в Волинській області, забув це містечко, в Клевень, по-моєму. Але, в принципі, ми повинні чітко розуміти, що, да, справді, ми повинні нарощувати виробництво дронів. Справді, зараз іде достатньо велика програма по армії дронів. І, наскільки я розумію, справді виробництво в Україні розгортається. З іншої сторони, да, безумовно, всіх буде дратувати бруківка на вулиці Богдана Хмельницького в центрі Києва. І, звичайно, з моєї точки зору, і ця історія, і ряд інших історій, фактично в кожному місті ми можемо знайти цю от подібну історію. Вона не може не дратувати суспільство, тому що коли люди збирають там по 100 гривень на щось або на когось, а тут міняється бруківка, яка могла пролежати ще пару років, нічого страшного не сталося. Це, звичайно, не може не викликати роздратування. Ну, це так, знаєте, як, Вадиме, ми ось одному герою мого інтерв'ю, ну, принаймні, ось тиждень уже ми там відкрили Монобанку, на потреби його підрозділу збираємо, і от ми за тиждень, я сьогодні зранку подивилась, там трохи більше 100 тисяч зібрали. Більше 100 тисяч – це за увесь тиждень, навіть трошки більше. Ну, тобто, це коли ми говоримо так, чому там військовий ображений тому, що на Богдана Хмельницького там кладуть нову бруківку, так, або там перекладають стару. Бо причини є ображатися. Давайте поговоримо про те, як Російській Федерації, власне, вдалося наростити виробництво своє. Вони ж це роблять з якихось комплектуючих, які іноземні, як вони туди потрапляють? Ну, в принципі, це сірий імпорт. Тобто, в даному випадку, це те, що вони цілеспрямовано працювали над цим останні півтора роки, це на налагодження сірого імпорту. І тут ні для кого не секрет, що є три ключові країни по сірому імпорту. Це Арабські Емірати, це Китай, точніше через юрисдикцію Гонконга, і це Туреччина. Власне, чому Путін настільки чутливий до всіх вимог і будь-яких заяв, які робить Ердоган, це тільки по одній причині. Тому що Туреччина – це один із базових, в принципі, базових країн по нарощуванню сірого імпорту, в тому числі і для виробництва і дронів, і цілого ряду іншого обладнання, тому що саме через них проходять складні мікросхеми, складні чіпи, складна електроніка йде через Туреччину. Тому, власне, тут треба думати зараз вже над вторинними санкціями і думати, точніше, активніше вже працювати над тим, щоб не допускати появи цієї електроніки на території Російської Федерації. Ще раз повторюся, перш за все, вона проходить через три країни. Почули вас, і, до речі, з'являється інформація, ну, це телеграм-канали тепер, мабуть, увесь день будуть або увесь ранок писати про атаку на Кримський міст. Уже з'являється відео з ймовірною атакою. Спочатку там велася стрільба, потім пролунало два вибухи. Не знаю, ми будемо за цим слідкувати, але якесь відео вже у соцмережах гуляє. Чи бачили ви, а можливо чули, заяву Володимира Путіна, який цими вихідними сказав, що Росія не використовує у війні проти України касетні боєприпаси? Ось таку новину він зробив, власне. Російські пропагандистські ЗМІ кивнули головою, повірили йому на слово. Днями, або, мабуть, сьогодні-завтра буде ось засідання там Радбезу ООН, ну там воно поки що на міністерському рівні, наскільки я зрозуміла. Там теж, як ви вважаєте, не буде це питання підніматися? Тобто, ну, всі вірять на слово Путіну і не бачать, що він насправді робить? Я думаю, що всі бачать, що це абсолютно брехня. Тобто, весь колективний захід знає, що це брехня. Просто все це збурення з'явилося після того, як США заявила про те, що надасть Україні касетні боєприпаси і з єдиною вимогою, щоб вони використовувалися виключно в проти військових, тобто, щоб вони не застосовувались там, де теоретично можуть знаходитися цивільні люди. Але те, що росіяни використовували касетні боєприпаси, це є і задокументовано Україною, і це відомий факт. Тому я думаю, що те, що Путін сказав, це для своїх ЗМІ, в принципі, нехай собі говорить.
він буде це розповсюджувати, росіяни будуть розповсюджувати цю інформацію на Китай, на Арабські Емірати, на Індію, на весь цей антизахідний блок. І тут дуже важливо для нас, насправді, дуже правильно відіграти і засідання в ООН, і, власне кажучи, інформаційну кампанію, яка і в інформаційних кампаніях в своїх країнах. Почули вас з цього приводу так само. Давайте ще по Білорусі наостанок поговоримо. Ну там, наче вагнерівці вже заїжджають. Як ви думаєте, є яка чи несуть, як власне ці угрупування якусь небезпеку для нас, перебуваючи на території російській, на території Білорусі? І наскільки їм буде сприяти власне Лукашенко? Ну, дивіться, станом на зараз, за офіційними даними, на територію Білорусі заїхало 250 людей. Тобто, чи може 250 людей бути... Це поки що, так? Так, але я не думаю, що там буде заїжджати якась дуже велика кількість людей. Тобто, Білорусь, станом на зараз, все ж таки, це перш за все перевалочна база, для транзитна база для Вагнера по дорозі до Африки. Тому Африки, Латинської Америки і країн Сходу. Тому в даному випадку поки що говорити про те, що Вагнер там стає оплотом для якогось там великого групування, яке потім піде з півночі, піде на північні області України, поки що про це ми говорити навіть теоретично не можемо. Станом на зараз, і ще раз повторюся, ніякої загрози з цієї сторони на цей момент не існує. Дякую вам. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, керівник Українського інституту майбутнього.